Поліцейські управління боротьби із наркозлочинністю у Черкаській області отримали оперативну інформацію про те, що 40- та 30-річний жителі Ротмістрівської територіальної громади за місцем проживання на присадибній ділянці займаються незаконним культивуванням та вирощуванням рослин коноплі. Інформація знайшла своє підтвердження. Під час 3 санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили речові докази та направили на експертне дослідження. Зокрема, це 100 рослин коноплі, близько 12 кілограм сухих рослин роду коноплі, мінеральні добрива, обладнання для вирощування, живлення та культивування рослин. Слідчими за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Слідство триває, повідомляє сектор комунікації поліції Черкаської області.